Друзі, дорогі кияни, ворог несе втрати, але не полишає спроб знищити нашу державу. Продовжує атакувати і столицю. Одна людина загинула, двоє постраждалих в результаті потраплення уламків ракети, багатоповерховий будинок в Дарницькому районі столиці. Вибуховою хвилею пошкоджено сусідній будинок. Рятувальники ще працюють зараз на місці. Я закликаю киян, не нехтуйте, будь ласка, сигналами тривоги і слідуйте, будь ласка, зразу в укриття. Працюють сили ППО, які відбивають атаки ворога з повітря. Наші збройні сили героїчно протистоять оркам. Закликаю всіх бути пильними і виявляти єдність у всьому. Допомагати кожен у своєму місці, роботою, увагою і піклуванням про людей, які знаходяться поруч, дотриманням правил військового часу. Друзі, я дякую нашим американським партнерам, які надають новий пакет військової допомоги Україні, щоб ми могли оборонятись, зокрема і в повітряному просторі. Я хочу також подякувати Великій Британії, що поставляє нашій державі сучасне озброєння для захисту, що підтримує Україну в її боротьбі за свою свободу і незалежність. Ми вистоїмо, бо ми на своїй землі. Ми боремось за свою країну і за своє майбутнє. Ми налаштовані на перемогу і не потрапити в пастки, в які намагається нас затягнути Росія, яка вже розуміє, що вона не виграє війну, яку розпочала на знищення України. Ми вистоїмо і відбудуємо нашу державу. Слава Україні!